команди ветеранів «Динамо» Київ та Кропивницької Січі збираються на футбольному полі у Первозванівці. Легенди футболу приїхали на Кіровоградщину, щоб зібрати кошти на підтримку третього полку спецпризначення. Чому на нашій землі? Тому що завжди Центральна Україна, Кіровоградська область давала дуже багато талантів. Український футбол, зокрема, за «Динамо» грали Валерій Паркуян, Володимир Вірімєєв, Михайло Михайлов, Вадим Євтушенко, які приносили перемогу київському «Динамо», здобували славу київському «Динамо», тому вирішили, що граємо цей матч тут, в центрі України. Планам організаторів не завадила навіть погода, і футболісти починають гру під дощем. У перервах між таймами організатори влаштували аукціон, на якому розігрували футболки і м'ячі з підписами відомих гравців. Ціни лотів доходили до кількох тисяч гривень, а менш азартних глядачів розважав дитячий танцювальний колектив «Карамель». Поєдинок закінчився нічиєю з рахунком 2-2. Гравці таким результатом залишились задоволені. Матч сьогодні був чудовий, чудова атмосфера, і дощ не завадив. І я надіюсь, що ми зробили свято сьогодні. Спортсмени кажуть, головне не рахунок, а мета, з якою вони зібрались на полі. Взагалі-то ми вже не перший цей матч спочатку. Воєнна агресія з боку Росії, да, ми вже не перший матч проводимо, то для нас ці емоції, вони, знаєте, порівнюються з тим, що ми не знали, чи потрібно це, чи не потрібно. Але коли почали спілкуватися з нашими воїнами, да, зрозуміло, що це для них дуже необхідно. Спільними зусиллями учасники благодійного заходу зібрали понад 300 тисяч гривень, які витратять на автівку для військових. Я думаю, що на протязі 1-2 тижнів цей автомобіль буде куплений, який буде служити нашим хлопцям для виконання бойових завдань. Після гри вболівальники змогли заселфитись з улюбленими гравцями, а організатори вже планують наступні благодійні матчі. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.